Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про актуальні питання освіти у Дніпрі. Про що варто знати батькам та як підготувати дітей до нового навчального року. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії співзасновниця та генеральний директор освітнього холдингу «Логос», експертка з питань освіти Ольга Цвігун. Вітаю вас. Вітаю, добрий день. Пані Ольго, за лічені дні вже почнеться новий навчальний рік, тому ми вас запросили як експертку допомогти розібратись і отримати відповіді на актуальні питання як дітей, так і батьків напередодні навчального року. Отже, як провести цей час із користю для дитини та старту її освітнього процесу, як підготувати до навчального року своє чадо? Так, це хвилює багатьох батьків. Перше, що треба зробити, це, звичайно, режим. Тому що за літо діти і пізно лягають спати, і пізно встають. І розслабляються. Так, тому тут навіть не в розслабленні діло, а час змінюється, да? І що таке режим? Це коли ми щось робимо в один і той же час, так? І організм привикає до цього. Ось чому важливо, це, ну, всі чомусь думають, що режим – це щось погане. Ні. Треба просто, щоб дитині було комфортно, да? Тому що якщо, наприклад, вставати в 10 ранку, ну, вона не зможе підніматися, да? І це вже стрес для дитини, і вона вже буде невиспана, немає мотивації до навчання. Так що, ну, треба потроху вже переводити на той режим, який буде потрібний для шкільного навчання. Це перше. Друге, це привчити до мінімізації гаджетів. Тому що також за літо ігри у дітей безкінечні, да? Ну, звичайно, вони розслабляються, хочуть відпочити, нема нічого в цьому поганого, да? Це зараз ну, дуже популярно дітей, і потрібний навіть навик, да? Щоб у дітей ця діджиталізація була. Але для школи, звичайно, це буде лишнє, да? Це буде відволікати. Тому також треба заздалегідь з дітьми починати це робити, щоб не було потім стресів. І треба також подумати про харчування. Воно має бути збалансоване, тому що навчання вимагає багато сил від дитини, да? І тому треба подивитися, що дитина їсть, щоб білки, звичайно, були, да? Ну, можливо, навіть якісь вітаміни, тому що зараз життя в нас таке, стресів багато, да? І ми чомусь думаємо, що це тільки дорослих стосується, але діти, звичайно, також потерпають, тому треба порадитися, може, да? І щось таке, ну, дати якісь добавки дитині. Так. Ось все такі прості. Ось такі три головні ключові поради. Це режим, мінімізація гаджетів і збалансоване харчування. Треба звернути батькам на ці три аспекти увагу. А от як зацікавити дитину навчанням до початку шкільного життя? Дійсно, вони трошки забули за канікули про це. І чи треба садити їх вже за книжки, зошити, можливо, трошки підготовлювати до цього? Ну, звичайно, тому що за літо деякі діти можуть і букви забути, особливо, якщо це молодші класи. Ми часто, як вчителі, ну, ти пам'ятаєш, що ти з ним це вчив, і дитина це знала, да, і приходить чистий лист. Да, з маленькими дітьми це дуже часто буває. Але, знаєте, ну, все-таки літо, канікули, не завжди батьки хочуть, щоб дитина, ну, знаєте, хочуть, щоб відпочила і відволіклась. Так? Тому найпростіший спосіб – це читання. Підберіть якісь цікаві книжки для дітей, так? Хай читають. Можливо, щось там помалювати, пописати, щоб, знаєте, навчилися знову ручку тримати. Так? Бо і це щось буває. Таке. Да. Ось так. А от якщо в цілому взяти проблеми, які виникли у дітей, у здобувачів освіти, у школярів, в освітян на фоні війни, то от які ви можете виокремити? Ну, найперше, це дуже знизився рівень знань. Це найбільша зараз проблема. Це наслідки спочатку
карантинного навчання 2 роки, да, і вже ось більше 2 років війни. І у дітей дуже багато прогалин з деякими дисциплінами. Якщо ти щось пропустив і в тебе є, да, оці прогалини, то ти потім не можеш засвоїти матеріал і не розумієш зовсім нічого. Да? І це урок за уроком, клас за класом. Ну, це найбільша проблема, тому батькам треба чи репетиторів якихось знаходити, да, чи ось до альтернативних шкіл йти, ну, якось так. Да? Є діти, які справляються з цим, може, знаєте, більше самодисципліни у дітей, да? Чи, ну, ось такі здібні вони народилися, чи пам'ять краща, да? Чи, а якщо дитина там часто хворіє, чи часто в школі тривоги, да, і вона багато пропускає, і немає такої самоорганізації, щоб доганяти це все дома самостійно, то, на жаль, ну, дуже-дуже знизився рівень знань у дітей. А у батьків, зокрема, на фоні війни і освітнього процесу їхньої дитини, які проблеми виникають за вашими спостереженнями? Ой, ну, у батьків, як і у всіх нас, це рівень стресу дуже великий, і ми бачимо це у чому, що у них не завжди вистачає сил на дитину. Знаєте, багато з чим приходиться справлятися у дорослому житті, да? Забезпечити якісь базові потреби, а до виховання чи якихось розмов з дитиною вже руки не доходять. І ми бачимо це недостаток спілкування між батьками і дітьми. Це є проблемою і для батьків, і для дітей. От ви зазначили про альтернативну освіту, так? Наскільки цей вид освіти взагалі є популярним у Дніпрі і чому її все частіше починають обирати батьки? Зараз це набуває популярності, так? Саме тому, що ось рівень знань дітей дуже низький, треба щось робити, так? І альтернативна освіта, ну, я за всі школи не скажу, да, я за свою можу сказати. У нас, наприклад, та перевага, яка дуже подобається батькам, це індивідуальний підхід і можливість навчати за індивідуальною програмою і за індивідуальним розкладом. І нема цієї проблеми, що дитина щось пропустила. Ми в будь-який час можемо наздогнати, або посидіти на якомусь матеріалі довше, або щось вивчити більш досконало. Так само, якщо дитина, ну, потребує спеціального розкладу, наприклад, там, чи спортсмени, чи чимось ще займається, також ми можемо це забезпечити. Дякую. Пані Ольго, от управління освіти міста Дніпра сказало, що в цьому році очна буде форма навчання, але все ж батьки мають право вибирати очну, офлайн чи онлайн форму. От яку форму порекомендуєте саме ви і чому? Ну, звичайно, ми живі всі люди, так, і ми маємо емпатію, ми хочемо відчувати тепло іншої людини. Якщо це маленькі школярики, то вони люблять обійматися дуже з вчителькою, да, вони дуже люблять своїх однолітків, так, дружать. Соціалізація, звичайно, дуже важливий фактор, тому офлайн навчання – це те, де простіше це організувати. Але ось, наприклад, на нашій школі, якщо правильно організований онлайн-процес, то є і соціалізація, і розмови за життя, там, перед, після уроком. Це для підлітків дуже важливо, знаєте, їм треба іноді виговоритись. І є досліди, ми робимо навіть онлайн, дитина сама робить, ми допомагаємо, так? І є наочність. Зараз стільки є технології, які можна використовувати, що правильно організований онлайн, також дуже гарна форма навчання, якщо от такі життєві обставини. Дякую. Пані Ольго, чи залежить мотивація, цілеспрямованість та результати учня від його вчителя? Ну, це риторичне питання, я думаю, тому що кожен із нас, дорослих, зможе, якщо задати таке питання, чи пам'ятаєте ви якогось вчителя зі школи, і, чи вивчили ви якийсь предмет, тому що вам подобався вчитель, кожен з нас може розповісти якусь історію. Так, звичайно, роль вчителя неможливо переоцінити, це дуже важливо. А щодо дошкільної освіти, от якою вона має бути, щоб навчання в початковій школі було для дитини цікавим дійсно?
Знаєте, треба, от всі батьки чогось думають, що треба підготувати дитину до школи, це навчити читати і писати. І тоді, знаєте, у нас така буває проблема, що дитині не цікаво, тому що все одно, якщо в класі декілька учнів, в звичайних школах, так, багато може бути в класі учнів, і підготовка всіх різна. Звичайно, вчитель все одно спочатку все починає. І ті діти, які вже все знають і вміють, їм не цікаво, вони не звикають навчатися. У нас інша проблема вже виникає, да, паде мотивація. Тому я завжди раджу батькам це підготувати дитину до самого процесу. Знову про режим, але вже про шкільний режим. Дитина повинна бути самостійна, одягатися, перевдягатися, да? Розуміти, що таке урок, сісти, тривалість уроку. Так? Треба от до такого підготувати, щоб у дитини і у вчителя не було проблем. Да? Тоді дітям легко навчатися. І, звичайно, зацікавити навчанням, але не самими буквами чи цифрами, а зацікавити життям. Багато показувати дитині чогось такого, роз'яснювати, ходити на екскурсії, щоб дитина, коли приходить в школу, мала широкий кругозір, тому що вони починають читати якісь тексти про щось. Якщо дитина не бачила цього, наприклад, там не бачила ферми, чи не бачила, зараз нас міські діти можуть і не бачити, да? Чи не розуміє якихось процесів, а вона вже це вивчає на уроках там довкілля, так? І їм важко ще й через це, да? Що в них маленький життєвий досвід. Зважаючи з вашого такого великого досвіду в освітньому процесі, чи має дитина, як це було прийнято, йти до школи, вже вміють чи вчити, писати, читати, знаючи цифри, алфавіт, оце все? Так. Я вже на це питання відповіла. Якщо вже знає, є діти, які хочуть, да, читати і читають з раннього віку, не треба їх тормозити. Нашкодити чи навпаки дитині допомогти? Іноді допомагає, це все індивідуально. Але краще, щоб, знаєте, у дитини були саме навички, щоб вона там дрібна моторика в неї була, тому що вони багато пишуть, так? І для цього дитина хай там розмальовує щось у дитсадку, да, чи де ви там готуєтесь до школи. Багато з дитиною читайте саме ви, і щоб в неї був великий запас слів. Да? Це важливіше, ніж саме вміння читати. Тому що всі батьки чогось переживають, щоб, знаєте, дитина механічно букви об'єднувала, а розуміння цього тексту. Тобто, так? На, мама, я зробив, але ж вона не зрозуміла нічого. Так. Тому треба працювати над тим, щоб дитини був широкий запас слів, да, розвиток мовлення, щоб дитина могла також щось розповісти, тому що їй на уроці, да, треба буде відповідати вчителю. Да. Більше такі навички потрібні, да, чим саме читання письмо. Дякуємо за ваші поради. Пані Ольго, які технології ви вважаєте ефективними у процесі навчання, які зараз, можливо, популярні, користуються попитом? Звичайно, зараз дуже багато гаджетів і інтерактивного навчання використовується. Ми у себе використовуємо технологію прикладної освіти, тому що вона допомагає дітям навчатися саме от власному темпі, без прогалин, одержувати гарні знання і також вміти ними користуватися, тому що це також проблема. Діти з гарною пам'яттю часто зазубрюють правила, формули, навіть статтю з підручників. І вони можуть це все відтарабанити, так скажемо, але не можуть потім ніяк користуватися. Тобто вони не розуміють змісту і не можуть використати ці знання в подальшому. Так. І ми саме працюємо з цим, щоб дитина розуміла і могла користуватися. Якщо вона знає формули, вона знає, як розв'язувати задачі з цими формулами. Якщо вона вивчила там матеріал
матеріалу підручнику, вона розуміє так і може користуватися. Дякуємо. От як щодо професійного розвитку учителів, чи впливає він на результати учнів і, можливо, які виклики виникають через недостатню підготовку вчителів зараз? Так, це, звичайно, впливає, тому що змінюється програма. У нас приватна школа, в нас ще можуть змінюватися вимоги саме батьків до програми, так, щось поглиблено може треба, чи щось, що не входить у шкільну програму. Звичайно, ми дуже багато часу тратимо на те, щоб вчителі підвищували свою кваліфікацію. У нас є відділ якості в компанії. Він прямо займається ось зараз перед стартом вже навчального року. У нас же другий тиждень ідуть тренінги для вчителів по їх предметам, а також зі спілкування та виховання дітей. Дякую. Ну і таке болюче питання для батьків, от домашні завдання. Як зробити так, щоб дитина їх все ж таки виконувала сама? І чи є дієва якась порада, чи можливо взагалі це? Так, це можливо. Знову забігаємо наперед. Це відноситься до того, як підготувати дитину до навчання. Так, вона повинна вміти висидіти там 20 хвилин чи півчаса, да, повинна бути в змозі щось писати в цей час чи читати з книжки. Так, не повинні бути ці навички, бо без цього буде дітям дуже тяжко. Так? І саме головне для батьків – це домашнє завдання, воно розраховано на самостійну роботу. Не робіть його з дітьми або за дітей. Так? І моя порада, якщо дитина не може виконувати домашнє завдання, хай не виконує. І кажіть вчителю про це, так? Тому що це також важливий індикатор, що або не засвоїла матеріал, або щось є незрозуміло, або є прогалини. Ну, чому дитина не може сама це зробити, так? Ось. Ну, або ще один вихід, можна прийти до нашої школи, в нас нема домашніх завдань. Ось так, і таке буває. Дякую. Наостанок, можливо, ваші побажання перед початком навчального року батькам і їх дітям? Ну, звичайно, батькам сил, терпіння, тому що всі переживають, да, за дітей, це зрозуміло. Ну, а дітям просто навчатися, пам'ятати, що це їм потрібно для їх майбутнього, да, підтримувати у себе мотивацію. Зараз важкі часи, ну, не тільки у дітей, у всієї нашої країни. І, можливо, ось це буде їм приклад, ну, не здаватися, йти вперед, да, здобувати знання також нелегко. Але все вийде. Так, з усім впораємося. Так. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про актуальні питання освіти у Дніпрі, про що варто знати батькам та як підготувати дітей до нового навчального року. В гостях нашої студії була Ольга Цвігун, експертка з питань освіти. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.